Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Слідуюча посилка з аукціону Violetti. Придбав для по можливості або для себе, або для продажі на eBay годинники. Бачу, що вже не стане. Плани зазвичай були перепродати на eBay. Ну, зараз побачимо. Деякі блогери кажуть, що ціни на eBay час упали в зв'язку з кризисом в Америці, з коронавірусом. Ось. Ну, і в Європі також. Це такі цікавлюсь я раритетними речами. Ось. Думаю, які залишити собі в колекцію. Создайте це для себе. Таких СССРівських часів монеток або по можливості щось продати, щось придбати, щось нове, показати вам відео. Ось. Пакунок, ще один пакунок. Так, все запаковано. Може, звісно, мене треба наточити. Нема в мене до ножа, поки не можу за адекватну ціну придбати собі ніж, щоб добре різав. Маю тільки титул такий. Знову у нас скотч. Бачимо там замотані наші годинники. Вирішив придбати. Кожен годинник у нас окремо упакований. Упакований якісь тряпочки, як діти бачу. Це хай не запакував. Скотча просто мега багато. Відео у нас вже затягується. Так, як я тепер звідти достати цей скотч. Тут це начепляється. Ось, зараз зроблю паузу, відкрию годинник. Так, я їх від скотчу трохи звільнив, але ще не відкривав, щоб був би сюрприз і для вас, і для мене. Перший у нас тут годинник. Ось такий ось годинник. Ракета зроблена в СССР. Ось. Бачу, що годинник не на ходу. Ось такі ось у нас позолота. Має у нас там якісь розмітки. Розмітків я не бачу ніяких. Міток, але бачу, що позолочений корпус. Там корпус ідеальний. Стрілки у нас рухаються. Так що думаю, що можна буде занести майстра, відремонтувати. Раніше щось там питається. Обіцяю вам показати, скільки ж коштує на eBay. Фотографуємо наш годинник.
зайшло. Зайшло, тільки не те, що нам потрібно. Не те, це не так, не то. Бачите, що один корієнт. Подивіться, добре. Один ракета. Так. Дуже довго шукати прийдеться. Не буду затримувати ваш час. Може потім покажу, щоб не затримувати відео. Такий ось у нас годинник. Наступний у нас годинник. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тряпочки. Так, у нас наступний годинник. Тут одразу пішла. Тут у нас... Можу прочитати. Зроблено в Росії. Тоже ракета на ходу. Это проверим. Вот. Стрелка уже йде, уже радує. Заводиться, пішла стрелка. Делаем в Росії. Ось годинник уже більш. Ось такий більш современний, сучасний, можна так сказати, трошки. Які вимовився. Зараз їх швидко сфотографую. Тоже не хочу не знаходити те, що потрібно. Ось. Ну, я думаю, потім по поїзду знайду. Ось, може, ставлю якісь скрини. Ось, по даному годиннику. Цей годинник теж доволі таки цікавий, квадратної форми, в непоганому стані. От, там хром на годиннику не стертий, мають ігри, тобто треба придбати ремішки, буде все готово для продажу. І останній у нас годинник на сьогодні. Годинник Заря, зроблено в СССР. Тут розумію, що це карманний годинник СССРовський. СССРовський це і так зрозуміло, але годинник жіночий, я хотів сказати. Ось такий ось невеликий. Стрілка, в принципі, пішла. Ось, у вигляді оцього. Тут у нас тут скло. Це, звісно, у нас великий мінус даного годинника. Ось, ну, годинник реально кльовий. Якийсь маленький. Може кудись я вставлявся. Зараз швидко подивимося по eBay. Годинник саме, це моє прибав перевод. До цього, в принципі, пишеться, що за цього годинника. Що у нас там? Тобто нічого знайти не хочу шукати. Нашого. Добре, під час, який у нас тут продається. 15 тисяч. Так, нема у нас тут таких. Нема у нас тут таких годинників на продаж. Ну, годинник реально зачорний. Маленький на ходу. Ось. Великий плюс. Але не знаю, чи буде довгий хід. Дану годиннику мінус. Тріснути скло. Не знаю, чи таке можна знайти.
кидаю реальный зачет. На цьому наше відео підходить завершене. Кому було цікаво, підписуйтесь, буду ще всякі презентації на моєму каналі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.